Йдемо далі. Наступна задача. У нас сьогодні всі задачі, вони так чи інакше пов'язані з послідовностями, тим, що вийде. Пошук максимальної спільної підпослідовності. Тобто вас дано дві послідовності, і ви шукаєте максимально за довжиною підпослідовність, ще й підпослідовністю першої, другої послідовності. Так. Значить, задача виникає в багатьох місцях. Ну, в першу чергу це комп'ютерна лінгвістика, де треба якось слова між собою порівнювати. Так. Друге – це біоінформатика. У вас є послідовності нуклеотидів у геномі, і треба сказати, чи вони спільні, чи вони не спільні, і як вони від других, один від одного відрізняються. От. Ну, тобто це одна з таких метрик. Ну, характеристик спільності у двох послідовностей. Що ми робимо? Ну, перше, знов-таки, що ми повинні зробити, а чи можна цю задачу розв'язати грубою силою, тому що на чому вийти? Так? Ну, маємо в нас послідовність X, XM, послідовність Y, YM. Для того, щоб розв'язати цю задачу методом групи сили, що нам потрібно зробити? Треба згенерувати всі ці послідовності. Тобто маємо два в степені n від послідовності у х, два в степені m від послідовності у y. Так, це вже погано, так? Отлично, експоненціальна сложність, ефективність. Та ні, насправді складність ще більша. Вам вже треба порівняти ці послідовності між собою. Очевидно, що ви будете порівнювати послідовності однакової довжини. От. І у вас складність буду оцінювати зверху. Ну, пробігаєте по усіх послідовностях. Кожну послідовність довжинника з х, ну, потрібно порівняти з кожною послідовністю довжинника з у. І сама операція порівняння двох послідовностей, вона також займає якийсь час. Але я не кажу який, тому що він може бути від константного до к. Тому я просто ставлю, що це обмеження знизу. Ну, а тут далі хто здавав комбінаторику. Чому дорівнюється сума? Точно. От, іменно це є. Вандермонт негодує. Ось. Ну і далі, тут вже цікаві. Ну, тобто я можу сказати, що в нас якщо метод грубої сили сам, так? То там буде ось така складність, і в залежності від співвідношення від n і m, вона буде різна, так? Найгірший випадок, коли n і m однаково зростають. Тобто, коли m – це тета від n. Ось. То тут буде багато. От. Якщо m маленьке, ну, скажімо, якщо m дорівнює одиничці, то тут лінійна складність. Якщо m дорівнює двійці, то квадратична. Якщо трійці, то кубічна, так? А от якщо n дорівнює n, то експоненційно, в чому в такому поганому сенсі експоненційно. Субекспоненційно, насправді. Але, ну, майже експоненційно. От. Тому ми не будемо розв'язувати цю задачу методом грубої сили. Треба якось догадатись, як її розв'язати, не використовуючи перебір усіх підпослідовностей. І що ми можемо сказати? Що насправді для цієї задачі можна побудувати оптимальну підструктуру задач, так? І розв'язувати її, зводячи її до попередніх. Ну, якщо подивитись... А обов'язково, щоб це спільна підпослідовність, тобто сумістила хоча б один елемент з... Може бути порожня підпослідовність.
Нет, имеется в виду, чтобы она содержала, допустим, только элементы X или только элементы Y. Не или, а та. Вона повинна складатись лише з тих елементів, що її в X і виграється. Тому що це підпослідовність X і підпослідовність Y одночасно. Так, спочатку ми будуємо... значить, є, давайте позначення введемо. Значить, largest common subsequence. Завжди забуваю, яка тут літера. Добре. Так. Значить, я хочу розглядати префікси наших послідовностей. Тобто шматки від одиниці до заданого символу. Нехай я буду позначати x індексом k, це буде послідовність x1, xk, ну і так само для y, і так само для z. Так. От, от у мене буде там z з номером t. Тут буде x з номером n і y з номером n. От. На що я кажу? Розглядаємо два останні символи. Якщо так вже вийшло, що xn дорівнює ym, то я стверджую, що цей символ зобов'язаний входити в спільну підпослідовність максимальної довжини. То ZT – це буде ось цей самий символ XM або YM. І шматок, який передує ZT, це буде найбільша спільна підпослідовність. Це послідовності X, Y без останнього символу. Чому так? Ну, нехай це неправда. Нехай у вас оцей останній символ не входить у максимальну підпослідовність. Тобто тут існує якась максимальна підпослідовність, що не враховує цей останній символ. Але ж він спільний. Якщо його додати, то це буде також спільна підпослідовність. Її довжина буде на одиничку більша. А це протиріччя до того, що ми сказали, що воно у вас найбільша спільна підпослідовність. Це доволі інтуїтивно очевидні твердження, їх треба проговорити один раз. Тобто якщо у вас останні символи ваших послідовностей однакові, то ви включаєте їх обов'язково у спільну підпослідовність і зводите задачу до попередньої. Тобто до цих послідовностей без останніх символів. Да? От. А якщо xn не дорівнює ym, то одним з цих символів точно можна знехтувати. Оскільки вони різні, то одночасно входити у максимальну спільну підпослідовність вони не можуть. От. Відповідно, що ми маємо? Що якщо ZT не дорівнює X, то маємо оцей, власне, цю нашу найбільшу спільну підпослідовність довжини T. Так? Якому квадрату. Це просто взяти, відкинути останній символ з X, з Y нічого не відкидає. Якщо ZT не дорівнює Y, то треба відкинути останній символ з Y. Що поганого в тому, що я написав? Та ні, ну ми порівнюємо з ZT, якби ж то ми знали, чому дорівнює ZT. Тобто тут воно очевидно, що це буде ось те саме спільний символ, так? Тут не очевидно. Тому насправді ми шукаємо найбільшу спільну підпослідовність отут, найбільшу спільну підпослідовність отут, і яка з них найбільша, ту і обираємо в якості нашого кандидата. То бачимо, що тут задачі структуруються
У вас розв'язок вашої задачі, оптимальний розв'язок вашої задачі, будується з оптимальних розв'язків підзадач. Це буде підзадача ось така або ось така. Причому в різних варіантах будуть різні підзадачі. Так? Але головне, що воно буде одразу, ну, воно повертається до підзадач меншого розміру, що у вас оптимальний розв'язок будується з оптимальних розв'язків підзадач. От. І розв'язки цих підзадач, вони незалежні. Тобто, якщо ви оберете тут максимально спільну підпослідовність, це не означає, що вона якось вплине на максимально спільну підпослідовність тут. Тобто всі вимоги до того, як будувати динамічні алгоритми, вони тут виконуються. Ну, треба його тепер побудувати. Так. Майже, напевно, щось забув. Здається, нічого. Так, ну, відповідно. Позначимо через L і J довжину найбільшої спільної підпослідовності префіксу XI і префіксу Y. Тепер нам треба просто обчислити значення цієї таблиці в точці M. Що ми знаємо про величину L і J? Ну, довжина. Як ти довжину рядка позначаєш? Довжина. Хештегом. Можна і хештегом. Ще дивіться. Якщо у вас і дорівнює нулю, або й дорівнює нулю, тобто одна з цих послідовностей є порожня, то що можна сказати про довжину спільної послідовності? Вона порожня. Так? Відповідно, ми маємо 0, якщо і дорівнює нулю, або й дорівнює нулю, і це ініціалізація. Так. Це початкові значення, від яких буде відшовхуватись наша рекорда. Далі. Ми маємо L від і мінус 1, і J мінус 1, плюс 1, якщо XI дорівнює Y. Тобто, якщо останні символи співпали, ви включаєте у підпослідовність і переходите до попереднього, до префіксів. Так? І маємо максимум із значень L і мінус 1, і J, або L і J мінус 1. Якщо XI не дорівнює Y. Тобто, якщо не дорівнює, то ви розв'язуєте дві підзадачі скоротила з коротила і обираєте найкращий розв'язок для вас. Ну, фактично, оця страшна шняга зветься рівнянням Беллмана. Тобто вона дозволяє вам будувати алгоритм динамічного обчислення у вихідному порядку. Бо у вас є ініціалізація, у вас є порядок, ну, рекурентний порядок обчислення фактично. Так. От. Ну, давайте обчислимо. Так. Ну. Ініціалізували масив. Так? Далі. Чи для усіх і від 1 до n. Для усіх j від 1 до m. Робимо страшні речі.
Перше. Перевіряємо, чи співпадають символи X, I та Y, J. І якщо співпадає, то користуємось другим рядочком. Це взяти і мінус 1, і от мінус 1, плюс 1. А інакше... Треба обрати максимум. Так? Ой! Максимум з чого? L і мінус 1, J. L і J мінус 1. Обчислити все, повернути L, M, L. Алгоритм фактично просто обчислює цю рекурентну послідовність. Так. Що можна сказати про складність алгоритму? Скільки кроків він виконує? Не боляче має вибирати. Чого стало? Щоб мене обирати. Він виконує цикл І і цикл Й. Ну тут ще якась ініціалізація, так? Тобто у вас буде чітко n помножити на m операції, які ви робите, так? Ну, операції в даному випадку будуть або порівняння, якщо для вас це важлива операція, або додавання, або обирання максимуму, так? Знов-таки, в залежності від того, які у вас послідовності, тобто це ж не обов'язково число, наразі це послідовності об'єктів довільної природи. От. Тобто, яка операція має найбільшу вагу, така, власне, і впливає на те, що тут відбувається. От. З часовою пам'яті все зрозуміло, з просторовою не зовсім зрозуміло. Тобто, в загальному випадку алгоритм обчислює усю таблицю L. Так, таблиця L – це квадратна таблиця n плюс 1 на n плюс 1, тому що від 0 до n, від 0 до n. Ну, тобто, фактично це буде ось так. Але якщо вам потрібно лише знайти довжину цієї максимальної підпослідовності, то ну, вам фактично що потрібно? Для обчислення і J треба знати на один крок попереду. Так? Тобто фактично вам потрібно знати попередній рядок таблиці, і потім послідовно обчислюється наступний рядок. Обчислили наступний рядок, забули про попередній, переходите до наступного-наступного. Так? Тобто пам'ять можна зекономити, але якщо вам потрібна лише довжина. Якщо вам потрібна і сама спільна підпослідовність, то ви до того часу, доки не дійдете до цього моменту, ви не можете сказати, які з попередніх підзадач вам знадобляться для побудови цього оптимального розв'язку. Тому в цьому випадку треба буде зберігати усе. От. Ну, або будувати алгоритм у несхідному порядку, тобто починати від LNN, NM і дивитись, власне, куди ви потрапляєте. Але там пам'яті точно буде S від N. Ну, в общем, як не будуй, для пошуку самої послідовності треба брати N на M пам'яті, тобто зберігати усю таблицю обчислення. От. На. Так, і що у нас часом? Ага.
Ну я не встиг до місцем редагування за 8 хвилин розповісти. Тому, мабуть, на сьогодні все. У нас матеріал.